У столиці невідомі осліплюють собак. Незрячих псів, кинутих на призволяще, вже вкотре знаходять за однією тією ж адресою. За кілька тижнів рятувальники отримали вже 3 таких повідомлення. Останній випадок особливо жорстокий. Собаці очі просто вирізали. Продовжить Анастасія Старовойт. Зараз про нього дбають та допомагають знову довіряти людям. А ще кілька тижнів тому покинутий сліпий пес блукав по одному з районів столиці. На скам'ячці ми тут сиділи з подружкою, вибіжала собака. Іра зовут теж подружку, вона говорить, що, мабуть, вона сліпає. Я говорю, да ну, а як? Вона говорить, ну смотри, вона тикається, підбіжала к стовбіку раз і не бачить нічого. Тоді рятувальники буквально витягли собаку з-під коліс автівки і відвезли до притулку. Там розповідають, пес був дуже наляканий і боявся саме людей. І це не дивно, адже його сліпота – невроджена вада. Врач говорит, что это, скорее всего, травма. То есть собаку либо били, вот, либо это сбитая машина. Ну, так как у него, в общем-то, других травм нет, ничего абсолютно, а только глаза, то есть предположение, что это все-таки не машина, а что это дело рук именно человека. Вот, что видно, кто-то над ним издевался, и вот таким вот образом он ослеп. Кілька тижнів по тому другий виклик рятувальників за тією ж столичною адресою. Сліпого собаку знайшли в каналізаційному колодязі. На щастя, його врятував місцевий двірник та забрав до себе. І ось невдовзі черговий виклик – вже інший сліпий пес у сміттєвій ямі за тією ж адресою. Цього пса додому забрав рятувальник. Коли ми поїхали, бачили, що собаки виколоті очі, тобто вони відсутні чомусь. В клініці сказали, що очі могли бути видалені хірургічним шляхом. Проте невідомо, видалили очі зараз чи колись давно, чи може собака вже кілька там, тижнів живе з такими очима і втекла в когось, хто її утримав. Тобто звідки вона взялась, невідомо. На місце події викликали поліцію, яка зафіксувала факт жорстокого поводження із твариною. Було виявлено собака в каналізації, в якої були відсутні очні яблука. Дані відомості внесені до єдиного обліку заяв та повідомлень Шевченківського управління поліції. На даний момент триває перевірка, збираються матеріали. Та якщо будуть підстави, відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудового розслідування та розпочати кримінальне провадження. Зоозахисники, рятувальники та жителі району, де знаходять сліпих собак, сподіваються, що винного таки спіймають і покарають. Адже нещодавно підписаний закон України про посилення кримінальної відповідальності за жорстоке поводження з тваринами вже набув чинності. Анастасія Старовойт, Вадим Свиридонов, Сергій Ведмідь. Новини, телеканал Інтер.